Котеня Тікі та його друзі. Перша серія. Котеня Тікі не хотіло йти до школи. Він сидів біля вікна, дивлячись, як його друзі грають на вулиці, і відчував, що навчання не для нього. В цей момент його молодший брат, маленький рудий котик, підбіг з портфелем, сяючи від радості. Він так хотів навчатися, але був занадто малий. Тільки з любов'ю прийняв портфель і, відчувши гордість за свого брата, вирушив до школи. В класі вчитель показав, як з простих кубиків можна побудувати великий замок, і Тікі захопився. Молодший брат, залишаючись вдома, мріяв про те, як колись теж буде навчатися і будувати свої власні замки.